І зараз наш подарунок для маестро від заслужної артистки України Камалі, яка виконує прекрасну пісню, всім нам знайому «Когда цвели сады». За роялем автор, звичайно. Дякую!
Це наша історія. Це наш улюблений композитор. Україна і Камалія, дякуємо. А так себе ведуть у 80-річчя. Пильнуємо. Спасибо вам большое. Для мене це велика честь, що сам маестро сьогодні акомпанировал мені. Спасибо.